перші дні літа Славутич приймав гостей на всеукраїнському турнірі зі стрибків на батуті, який планували провести ще в квітні. А оскільки в ці дні був черговий спалах захворюваності на COVID-19, прийняли рішення перенести змагання на червень. Очікували на команди з Одеси, Херсону та інших міст України. Та через обмеження в тренуваннях під час карантину до Славутича приїхали лише конкуренти з Києва. У складі 4 команд, а це дитяча спортивна школа номер 4, команди «Спартак» та «Аерофлот», а також команда зі спортивного клубу міста Київ. В перший день турніру змагалися в індивідуальних програмах, а у другий день – у синхронних стрибках. З урахуванням карантинних заходів та вимог, нагородження спортсменів і змагання проводилися невеличкими групами відповідно до вікової категорії. Соревнования эти были спланированы с учетом чемпионата Украины. У нас 10-13 в Николаеве проходит чемпионат Украины среди юнаков и юниоров. Пришлось объединить из-за коронавируса два соревнования вместе. Поэтому у нас команда готовится. На эти соревнования едут 14 спортсменов, возрастная группа команды и юниоров. Ну, как будет выступать как вот сейчас вот смотрим, выступают наши дети, то, конечно, той подготовки, которую бы хотелось, еще не достигли, потому что мы начали тренироваться всего месяц назад, а за месяц они только вошли в форму. Но мы надеемся, что ребята соберутся и достойно представят город и Киевскую область на чемпионаты Украины. Ці змагання дозволять оцінити потенціал спортсменів, проаналізувати помилки і доопрацювати їх до наступних змагань, аби виконати програми майстрів спорту. Ну, діти настроєні, ми настроєні, але самі знаєте, як з учетом коронавірусу, там потрібно приїхати, здати тести за день. Тому дорога, вона теж сказується на показателі. А так, я думаю, що наші воспитанники спортивної школи виступять достойно. Якщо говорити про окремих учнів, можливо, хтось з них зробив краще, ніж там на тренуванні, або навпаки показав гірший результат. Чи можете когось виділити? Ну, здесь сложно сейчас выделить детей, потому что с учетом вот этого перерыва большого, кто был лучшим, вроде сказать, маленько сдал свои позиции, те малыши, которых догоняли, их тоже, сказать, находятся в таком состоянии. У нас вот, например, мастера на выполнение, это Недоеводин Михаил и Касап Никита. Но вот сейчас вы видели, они в синхроне показали сложность 98 единиц, которые они должны выполнять на чемпионате. Но с учетом их выступления, я как тренер думаю, что они должны собраться и эту сложность показать. Ви виконали досить складну програму. Наскільки ви задоволені таким результатом? Чи було це для вас прогнозовано, чи це для вас навпаки там негативні результати? Ви могли і краще? Ну, сьогодні ми відпрыгали так собі, тому що на тренуваннях ми готувалися краще. Ну, покидались, переволновались, може, як-то. І плюс утро, не привикли, проснулись. Взагалі, чи подобається вам цей вид спорту? Чи плануєте ви з ним пов'язати своє життя? І які у вас подальші плани? Можливо, на змагання, на якісь готуєтесь і готові показати ще кращий результат? Ну, ми готуємося до чемпіонату України. Спорт подобається. Думаємо, може, зв'яжемося з жизнь со спортом. Ну, у меня планы потом пойти в цирк и поступить на заочное на тренера отучиться. Ну, скоро чемпионат Украины в Николаеве, 9 числа у нас выезд. 3 дня будем там и надеемся занять какие-то призовые места и выполнить мастера спорта. Також серед своїх вихованців Володимир Савельєв виділяє Андрія Шкуліпо, що вже є майстром спорту та був чемпіоном України. І готовий підкорювати спортивний олімп. Серед дівчат – великі надії на Анну Горшунову, яка виконала програму майстра спорту,
та, на жаль, ще не отримала звання, бо наразі не досягла 15-річного віку. Та дівчина готова повторити свій блискавичний результат, бо планує пов'язати майбутнє саме з цим видом спорту. Аня, в тренера на тебе дуже великі сподівання. Розкажи, будь ласка, чи готова ти сьогодні отримати золото? І які в тебе взагалі плани на майбутнє? Ну, золото не знаю, але синхрон для мене не важко пригати. А от на майбутнє бажаю мастера все-таки виконати. Я знаю, що ти вже виконуєш цю програму, і оцей довготривалий карантин, чи не сказався він якось на твоїх показниках, чи не погіршились вони, чи готова ти все ж таки найближчим часом отримати це звання? Ну, я готова, я якби вже виконала цю суму, але так як не дозволяє мені возраст мій, тому не присваюють. Що сьогодні? От я знаю, що ти з дівчинкою молодшою за тебе будеш виступати. Тобі це якось заважає? Чи навпаки простіше з нею, чи не поступається вона тобі там в рівні підготовки якось? Ні, мені краще і комфортніше з нею пригати, просто мені. А взагалі, які в тебе плани на майбутнє? Чи готова ти пов'язати зі стрибками на батуті або якось в цьому близько напрямку своє майбутнє? Ну, взагалі думала, може бути, їздити в цирк виступати теж по батутам. Тим паче, що у вас є приклад, так, у вихованців, які працюють? Да. Що розповідали? Ви з ними якось спілкуєтесь? Ну, у мене от брат їздить, він говорить, і стінка є, і батут, все, що угодно. А спілкувалися з учнями з інших шкіл, які приїхали з Києва, до прикладу, чи краще в них обладнання, чи на такому ж рівні, чи як вони оцінюють взагалі? Ну, взагалі, кажуть, що у нас краще, у нас більше все комфортно обустроєно. Отож, вітаємо переможців та призерів всеукраїнського турніру зі стрибків на батуті. І бажаємо нашим спортсменам впевнено йти до своєї спортивної мети. А головному тренеру Володимиру Савєлєву бажаємо міцного здоров'я та наснаги в роботі.